Сергій Тимощук родом із села Клепачі Славутського району. Чоловікові за 30, одружений та має двох діток. Та у розмірене сімейне життя втрутились буремні події на сході України. Сергія мобілізували у зоні АТО, отримав поранення під час виконання бойового завдання. У результаті втратив ліву кінцівку. Він став першим атовцем, котрого протезували за рахунок коштів, вилучених зі збору пластикових кришечок. В Опитному. Я Синуватський район Донецька область. А як ти відчув? Ну, я нічого не відчув. Просто тепло по нозі і все. Болі я не відчував. Йому було проведено 6 операцій. Він був весь час, довгий час по госпіталях, переносив складні операції, тому що чистили саму цю кість, думали, ну, зберегти вже нічого не можна. І дуже високо видалили ліву ногу. 8 тисяч євро – саме стільки коштувала штучна нога для Сергія Тимощука. Протезували його у Польщі. Відтоді пройшло 2 роки. Сьогодні атовець почувається добре, вільно стоїть на обох ногах і виконує хатню роботу. Я вже роблю, що там треба. Ну що, і бензопилою, і дрова кулю, і там треба відро води принесу. Ну так, вже передвігаюсь, так як кажуть, є свободні руки. То, що на костилях без ноги ходити, руки зайняті, як кажуть, ноги, да, а то вже якось хоч помаленьку, ну привикну, я надіюся, і бігати буду. Наразі завдяки благодійній акції і збору пластикових кришечок вдалося протезувати 13 атовців. Акція триває. Дітки з 25-ї школи, з 29-ї школи, з 14-ї, ну і багато-багато інших дітей. Жінки, чоловіки, бабусі, дідусі приносять кожен раз. Таня, подивися, ось я кульок назбирав, або мої сусіди, або мої друзі. Так що якщо на дверях, чи в під'їздах, чи де в будь-якому приміщенні висять коробочки, чи пластикові такі пляшки, то кидайте, будь ласка, бо це наші волонтери збирають і приносять сюди. Здавати можна будь-які кришечки, котрі використовуються лише в харчовій промисловості. Місць збирання пластикових кришечок в обласному центрі кілька. Серед найбільших – торговий центр «Дитячий світ» та наша телерадіокомпанія.